питання пана Мусія, я так розумію, до пана Потураєва. Безумовно. Пан Потураєв тільки що сказав, що влада турбується про українців. А в мене запитання. Пане Потураєв, а ваша влада турбувалася про українців тільки в Нових Санжарах? Чи вона турбувалася потім про мільйон українців, які повернулися і не були на обсервації розміщені? Ви коли працювали на українців? В Санжарах чи після того? Далі, друге питання. Влада протурбувалася про українців, про українських лікарів. Тоді, коли вона намагалася закупити костюми захисту через якісь там невідомі фірми в українського виробника, які не захищають українських лікарів, і Богу дякувати, міністр Степанов закупив високоякісні костюми, але в два рази дорожче. Богу дякувати. Влада, коли турбується про українців, коли говорить про підвищення на 300% зарплати і доплат тим, хто бореться з коронавірусом, чи за опитуванням, яке сьогодні оприлюднено і проведено спільно з Всеукраїнським лікарським товариством і Актив-груп, 4,5 тисячі лікарів України, 20% і тих лікарів відповіло, що в них зменшилася заробітна плата. Зменшилася під час епідемії, то коли правда? Де правда? Скажіть, будь ласка. Тому що так послухати, вроді би все робиться добре, а потім виходить, що влада зараз от з професійної медичної точки зору робить експерименти над українцями. І ті експерименти, на превеликий жаль, як це ж там щодо землі, то може потім десь колись будуть наслідки, а експерименти з недотриманням режиму, з невиплатами зарплати, з нелокалізацією тих, хто прибули на обсервацію, вони вартують життя людей. І це, напевно, відповідальність якась є. То якщо ви можете, скажіть, будь ласка, коли як що відбувається насправді? Я відповім вам, що відбувається насправді. Насправді ми прийняли від... От не хочу вживати слово попередники. Ну, це прийняли, правда. Ви прекрасно знаєте, знаю. Якому медичну систему. Уж ви то прекрасно знаєте. Знаю, так. І, на жаль, і так. Безпечність і про все. І, звичайно, що за рік ані систему Семашко не відродиш, ані потужну страхову медичну систему не збудуєш. До речі, які завалилися потужні страхові системи, про що ви самі казали. Так. І на що нам було розраховувати? Чи у нас можливості були, у нас були там санаторії якісь, там дуже багато у нас готельного фонду, щоб розміщувати людей на обсервацію. Люди поверталися, їх просили, як людей, залишатися вдома, а не вештатись по селах, не відвідувати родичів. Тому робили те, що можна було зробити. А групи ризику, дійсно, і це, до речі, не сама краща була ідея, але ми на неї пішли. Коли люди поверталися там літаками з ризикованих країн, людей просто ставили перед фактом, що ви будете мешкати в готелі певний там час, і ще й за це сплачувати, тому що вибору іншого не було. Тому, знаєте, зараз нам закидати, що у нас щось з медичною сферою не гаразд, це просто, ну, не дуже чесно. Але сам президент каже, що в нас не все гаразд. Руслан Кошулинський, репліка. Це я почув народного депутата. Це є самоусунення від відповідальності. Існує закон, так званий про надзвичайний стан. Метою закону, я наголошую для народного депутата, якнайшвидше усунення важких техногенних, інших і пандемічних, зокрема. Це дає можливість центральній владі акумульовувати в своїх руках всі інструменти від правоохоронних органів, які зобов'язані підпорядковуватись владі, і закінчуючи олігархами, яких можна поставити на місце. Сьогодні влада повністю викинула від себе відповідальність, перекинула на місцеві органи влади. Будь ласка, фінансуйте. Від того йде наказ Міністерства охорони здоров'я до органів місцевого самоврядування. Віднайдіть кошти на фінансування лікарів, а не з центрального бюджету. На це йде розведення руками. Чому не покарані зараз ті люди, ті фірми, які під час пандемії користаються і накручують відсотки, мародери, чому не покарані?
А тому, що немає сьогодні можливостей, сьогодні мирний час, умовно кажучи. Немає такого надзвичайного стану, де можна було би зупинити. Чому сьогодні не покараний Ахметов, який підняв тарифи на електроенергію? Це завтра значить підняття вартості продуктів харчування, хліба підняття, тому що хліб сьогодні печеться на електроенергії. Сьогодні центральна влада каже, ми не диктатори, це нехай місцева влада все робить. А місцева влада ще сама має бзіки в головах, сама собі накручує премії. Ну то чому сьогодні центральна влада втікає від відповідальності? І ви тим самим ховаєтеся, ми не диктатори, ви безвідповідальні. Можна я відповім? У мене, до речі, вже трохи я втомився від розповіді, які я тут начувся. Я хочу сказати, що, багато я почув сьогодні, що Зеленський розмовляє якось за Аваковим. Слухайте, я ходжу на наради, зараз з цим важче, щотижневі, за участю там міністрів, ключових, президента. Президент розмовляє з всіма як президент. Не треба розповідати неправду, я так попрошу, пане Руслане, на майбутнє. Це перше. Що стосується введення надзвичайного стану, то я ж прекрасно пам'ятаю, що нам закидали, коли ми почали це просто обговорювати, це питання. І що зараз ви мені розповідали про те, що ми встановлюємо диктатуру під прикриттям, якби ми ввели надзвичайний стан, про який ви зараз мені казали. От я переконаний, що я був би зараз гістем цієї студії, і ви б всі мені хором розповідали про те, що ми диктатори, ввели диктатуру для того, щоб щось там протягнути. Нам вже говорили, нам вже закидали, що ми під покровом, так би мовити, коронавірусної загрози щось там в Мінську зробимо, не зробили, щось там з законом про мову зробимо, не зробили. Скільки ще розповідати нісенітниць про нас? Давайте все ж таки нас, можливо, є за що критикувати. Будь ласка, критикуйте. А не розповідайте, будь ласка, народу байки і не залякуйте людей. От моє дуже велике прохання, особливо в умовах епідемії. Що стосується самої епідемії, то так, знаєте, у моєї дружини вуйко мешкає у Чехії. У мене сестра живе у Норвегії. Але я хочу сказати, що коли ставити приклад Чехії, де дійсно почали пом'якшувати, але тільки почали пом'якшувати, або приклад Норвегії, я от сьогодні з сестрою говорив, там вже відкриваються заклади громадського харчування. То треба розуміти, що там інша динаміка, це перше. А в приклад можна поставити ще Польщу. Чому ми не ставимо, наприклад, Польщу, де ніяких послаблень поки немає? Дійсно, у нас є своя специфіка. У нас є своя специфіка. І виходячи з цієї специфіки, я сподіваюся, що ми будемо виходити з карантину от буквально за там, 2 тижні, десь з 10-го, з 11-го, з 12-го числа, почнемо поступово виходити з карантину. І я ще раз хочу сказати, що ми насправді, що я всім раджу, пишаємось свідомістю переважної більшості українців, українських громадян. Такою нацією, як українці, треба пишатися. І про це треба казати. І знову наголошувати на тому, що люди, ви робите все правильно. Разом з лікарями свідомі громадяни зараз своєю поведінкою рятують країну. І за це треба постійно дякувати українцям. Я дуже хочу вибачитися, колеги, у мене просто включення в Радіо Свобода буквально за декілька хвилин. І мені дуже... 30 секунд. Микола Савєлєв каже... Коротка репліка, щоб ви могли відповісти, пане Микола. Пане Подураєв, при всій повазі, в мене і родичі, і друзі, і в Італії, і в Польщі, і в Чехії. Так от, якби там хтось в теперішній час запустив 80-100 тисяч заробітчан, не поставив їх на обсервацію на 14 днів, а сказав... Зуб даю, йдіть під чесне слово додому і будете там на самоізоляції. Я зняли би всіх знизу до верху. Бо поляки такі люди, якщо я сам страждаю, то повинні всі члени моєї спільноти і моєї Польщі страждати. І всі повинні 14 днів це не тюремне ув'язнення. Я пам'ятаю, що робилося з людьми, які прилетіли з Балі. Я пам'ятаю, що зробилося з літаком з Ухання.
Я пам'ятаю, що робилося в Санжарах. І тепер просто взяти і запустити. Подумаєш, 130 тисяч зайшло в Лавру. Подумаєш, 80 тисяч заробітчан. Це 200 тисяч. Навіть якщо кожен десятий когось заразив, це ще один черговий пік зараження. І це відповідає за це влада, а не я і не Руслан. Та як би це було приємно чи неприємно? Микита Потураєв, народний депутат від «Слуги народу». Якщо маєте що казати, кажіть, інакше відпускаємо вас. Дуже дякуємо вам, що ви з нами були скайпом. Я хочу всім побажати здоров'я. Здоров'я і перемоги над коронавірусом. А потім ще, сподіваюся, ми всі попрацюємо над тим, щоб допомогти відродитися українській економіці. Про це треба теж, я згодний з Миколою Княжицьким, який рано сьогодні відключився, що треба говорити, і я готовий говорити, до речі, про те, як допомагати, яких заходів вживати в таких особливих містах, як Львів, в якому дуже багато тримається на туристичній галузі, на галузях обслуговування людей. І там дійсно треба багато буде зробити для того, щоб допомогти відновитися економіці Львова, зокрема. Сподіваюся, що ми про це з вами ще поговоримо. Дякую вам дуже і ще раз здоров'я всім.